Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. І як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Друзі, сьогодні ми направляємося в одну з найкращих пристоличних ААС Києва. Це містечко Ірпінь. Весь світ почув про це славне місто 2 роки тому, коли тут відбувалася героїчна битва за столицю. Ірпінь вкотре зупинив навалу ворогів на нашу столицю України. Варто відзначити, що протягом тисячоліть це місце було форпостом Києва. Якщо аналізувати його історію, воно дійсно є сакральним, адже дуже багато разів воно обороняло наше місто. Сьогодні ми поговоримо з вами про історичне минуле Ірпеня, про історичні будівлі, які тут збереглися, про цікаві історичні постаті, які мешкали тут. Ну і, звичайно, покажемо його сьогодення, як місто відроджується, як загоюються рани війни. Дивіться до кінця, не переключайте. Друзі, а зараз прошу трошки вашої уваги, це не реклама, перервемося з нашим відео і поговоримо про наступне. За вашими численними проханнями я оголошую своєрідний такий конкурс. Ви постійно в коментарях просите мене зняти на ті чи інші теми. Я завжди йду на зустріч, але не завжди в мене є на це час. У нас зараз відео виходить раз на тиждень. Відповідно, можливості обмежені. І так ми будемо підходити до важливих вам і цікавих тем дуже довго. Тому ми зробимо такий елементарний конкурс. З цього відео і протягом наступного тижня у вас буде 7 днів для того, щоб написати один варіант, лише один, наголошую. Тобто запропонуйте якийсь район, наприклад, Києва, який вам цікавий. Напишіться в коментарях. І той коментар, який отримає через тиждень найбільшу кількість лайків, і стане темою нашого наступного відео. Також прошу обов'язково підписатися на наш телеграм, тут посилання знизу. Там я публікую матеріали, які не можуть потрапити в YouTube за тими чи іншими причинами. А також щоденно фотографії старого Києва та моє власне бачення тих чи інших подій та новин в нашому місті. Отже, долучайтесь до конкурсу і до телеграму. Для мене, як і багатьох киян, Ірпінь – це спогадне місто. Пам'ятаю ще з дитинства, як ми сюди їздили в гості до наших кумів. Також, да, передаю привіт тьоті Розі, дяді Толі, Віка, якщо дивитесь, передаю вам привіт. Також пам'ятаю, як ми сюди приїздили за грибами в тутешні ліси, загубили наш зелений Жигулі, декілька годин його шукали. От. Я з дитинства називав це місце, ну, на свій лад. Це зараз не власні спогади, а ще і трошки про етимологію, тобто про походження назви Ірпінь, адже це дуже важливо. Адже саме ця річка дала назву цьому красивому містечку. Я називався Ірпінський пінь. Ірпінь. І дійсно така версія має місце бути. Буцімто була якась княгиня Ярина, яка вклонялася пню Дажбога ще задовго до прийняття християнства. Не хочучи приймати хрещення. От. Але також дехто вважає, що це походить від Єрпиністи, тобто Єрпинитись, Єрпинитись, тобто що річка була дуже швидкоплинна і така гонорова. Тобто вона так єрпенілась, ірпінилась, от, пінилась прямо, вздибалася. Також є версія ще староукраїнської мови, Ірпінь перекладається як фортеця на болотах. І дійсно тут у старі часи до проведення масових меліоративних робіт дійсно було дуже багато боліт, які наразі є осушеними. В історичному контексті місто Ірпінь молоде. Воно утворилося тільки на припочатку 20-го століття як дачне селище поблизу Києва. Натомість річка, яка дала назву цьому місту, дуже стара. Звичайно, зараз вона вже не така, як була раніше, адже в радянські часи вона сильно постраждала від меліоративних робіт, але ця річка є сакральною, адже, як я вже казав, вона була
одним із основних форпостів міста Києва. Разом з річкою Стугна та Дніпром вони утворювали такий складний трикутник природньої оборони міста Києва. Тобто місто було вибрано саме в такому місці, щоб його обороняла сама природа. Сьогодні окрасою міста Ірпінь є його набережна. Красива, впорядкована, тут є велодоріжка в декілька кілометрів. Ну і взагалі, я сюди приїхав сьогодні велосипедом, буду вам показувати Ірпінь на велосипеді. Дуже раджу маршрут, шикарний маршрут, я думаю, дехто про нього знає, дехто ні. Можна прямо від масиву Новобіличі, є велодоріжка паралельно дорозі новій через Романівку, там де оцей знаменитий зруйнований міст знаходиться евакуаційний. От, де евакуювалися мешканці Ірпеня, під ним ховалися в березні 22-го року. Далі ця доріжка від Новобіличів паралельно от Романівці виходить прямо на набережну Дніпра. Тобто, Ірпеня. Тобто дістатися Ірпеня можна дуже легко, містечка самого, велосипедом, буквально там за лічені півгодини, промандрувавши чарівним сосновим лісом. Потім велодоріжка одна плавно переходить в іншу. Тобто веломаршрут один, напевно, з найкращих в Києві. От, він і фактично є такий міжміський. Закінчується Київ, починається Ірпінь. В старі часи ця річка, ще тисячі років тому, вона була лінією розмежування між землями полян та древлян. Подальшому, коли Україна була окупована вже Московією, за так званим вічним миром та Андрусівським перемир'ям, кордон між Польщею, тобто Речю Посполитою тодішньою, і Московським царством проходив якраз оцією річкою. Себто, зараз я знаходжуся на березі Ірпеня, відповідно, я знаходжусь, це в нас виходить, якщо дивитися за течією, лівий берег Ірпеня, це ніщо інше, як колишній кордон Річі Посполитої, щоб ви розуміли, польського царства, королівства. Тобто тут було і таке. Тобто ця річка виконувала розділ, розділяла дві країни. Також, як я вже повідомляв, вона неодноразово захищала наше місто від кочівників. Зокрема, і в 1941 році вона була форпостом від навали гітлерівців. І в 2022 році вона стала форпостом від навали вже путіністів. Тут є навіть свій власний Golden Bridge, як в Сан-Франциско. Навіть такий самий колір. Зі старого понтонного мосту інженерного зробили таку красу. Він, до речі, постраждав дуже сильно під час вторгнення. У мене от є фотографії свіжі, якраз тільки після боїв. Ще 200 років тому ніякого міста тут не було. Був хутір Пилипів Потік, подальшому селище Северинівка також до нього приєдналося, де була німецька колонія, німецьке поселення. Між Бучею та Ірпенем знаходилось селище Яблунівка, і нічого не було, аж доки в середині 19 століття не було прийнято рішення про поєднання Одеси з різними іншими промисловими містами України. І було прокладено залізницю. В 1902 році почалося її будівництво, її продовження в напрямок міста Коваль. Від станції Святошин, Біличі було зроблено продовження сюди. І було побудовано станцію залізничної Ірпінь. І при ній був полустанок і роз'їзд. І лише через декілька років було засновано тут дачне селище Ірпінь. На той час земля належала декільком поміщикам, які її продали на шматочки, і було побудовано близько 500 дач, на яких відпочивали переважно кияни. І місто Ірпінь стало другим містом, місцем відпочинку масовим киян після Святошина в цьому напрямку. З обох сторін містечко оточують дві річечки, з однієї сторони Ірпінь, з іншої сторони річка Буча, менша, яка є притоком Ірпеня. Одним із перших в Ірпені почали селитися залізничники по обидва боки залізничної колії, яка з самого початку, до речі, була одноколійна, і в районі Ірпеня знаходився роз'їзд. Тому на перших мапах Ірпінь так і позначався – роз'їзд Ірпінь. Тож не дивно, що найбільша кількість дач царської доби, які збереглися до сьогодення, зосереджені якраз уздовж вулиць Центральної,
От, як правило, це одноповерхові будиночки цегляні, деякі з них мають дерев'яні ганки, якийсь примітивний декор. Ну а ми з вами сьогодні також, звичайно, будемо полювати на старовину. Адже Ірпінь пройшов крізь жорна декількох воєн в 20-му сторіччі, вже відмітився, на жаль, у 21-му сторіччі. Тож тут все дуже сильно змінилося, і багато будівель старих було знесено для будівництва нового житла, коли почалася активна розбудова. Тобто багато чого знищили за мирних часів. От. Але все ж деякі пам'ятки архітектури сторічної давнини тут збереглися. В першу чергу це дачі, в яких відпочивали кияни заможні, і не тільки, зокрема. Ну і тут також зберігся залізничний вокзал, збудований в 1902 році. Він збудований за тим самим проєктом, що і вокзал на Святошині старий і на Біличах. Але на відміну від Святошина, Ірпінський вокзал є діючим. От, і ця будівля зустрічає людей, які приїздять сюди на електричці. От 90-ті роки ми, зокрема, сюди переважно їздили на електричці. Ірпінь. От, і потім вже прорубали нову дорогу на Романівку. Оцю в 2012-му, здається, році її запустили. Ось від Новобіличів до Романівки крізь ліс прорубали нову трасу. І Ірпінь взагалі став дуже близьким до Києва, і фактично можна вважати це один з київських таких периферійних районів. Однією з найкращих збережених будівель старого дачного Ірпіня є дача Карабута. Це був царський полковник, який за свою службу отримав дачну ділянку тут і збудував дерев'яний будиночок двоповерховий з дерев'яним різьбленням, який зберігся дотепер, до речі, на вулиці Тургенівській, 12, і належить, що цікаво, тим самим власникам, що і з самого початку. Тобто в цьому будиночку живе 7 поколінь. Я його знаю досить давно, знайомий особисто з господиною, навіть вона нас дуже приязно запрошувала до себе завітати на терен дачі. Я там знімав і льох її старий, теж там зберігся, оригінальний. Ось. І я дуже переймався, чесно кажучи, в 22-му році за те, що його знесуть. І вона розповідає, що дійсно був приліт, але снаряд потрапив не в будинок, хоча по траєкторії мав потрапити в нього, а в сусідню новобудову, яка собою затулила його. Тобто, якби не було новобудови, то ця б дача була б зруйнована. А так, бачите, інколи, коли старожили нарікають на якісь зміни навколо себе, то тут буває і позитив. Так що дача збереглася і належить тим самим власникам, що й з самого початку. Також дивом під час штурму Києва, дивом збереглася місцева Свято-Троїцька церква, яка існує ще з царських часів, яка пережила всі революції, богоборчі часи, от, і вистояла до сьогодення. Подейкую, що її настоятель, вже покійний, Памфіл Вовченко, дуже відомий тут серед місцевих, такий чудотворець, який дожив майже до 100 років, коли були обстріли, він виходив там, бусоніш на сиру землю і молився за те, щоб снаряди не потрапляли в храм. І ось вони всі проносили дійсно мимо, навколо дуже велика кількість розбомблених будинків, а саме цей храм зберігся. Ну і незабаром Памфіл помер і його поховали на теренах храму. За моєю спиною один з збережених дачних будинків цікавої архітектури, який належав родині архітектора Лосєва. До речі, головним архітектором по розбудові Ірпіня був архітектор Георгій Ковалевський, який потім, після приходу до влади більшовиків, емігрував до Білграду і був автором першого генплану Білграду 1920-х років. А це дача архітектора Лосєва. Теж зберіглася фактично у первісному вигляді. Єдине, що, напевно, зараз так розуміло, вона розділена на дві родини. Ну, це була популярна практика в комуністичні часи, коли ці дачі націоналізувалися, їх давали для прожитку потім одразу двом-трьом родинам.
Зараз я знаходжуся на території Ірпінського будинку письменників. В Україні, напевно, важко знайти місце, яке було більш пов'язане з нашою літературою, ніж це. Ну, трошки історії. Все починалося з того, що ще на початку 20-го століття тут оселився, ну як оселився, збудував собі дачу київський купець Чоколов. Це була досить відома київська родина підприємців, в них були інтереси в видавництві. Як відомо, вони лишили по собі в топоніміці Києва цілий район, який називається Чоколівка. А також в них був завод по виробництву дріжджів на Глибочиці. Там на цьому місці зараз знаходиться ЖК «Львівський квартал». В цьому заводі колись працювала моя бабуся. Ну, він тоді був не Чоколов. І ось Чоколов збудували собі тут, на березі річки Ірпінь, на узвищі, в дуже такому красивому місці, оточеному лісом, над водою, вони збудували собі дуже красиву модернову дачу. Ця будівля збереглася, на її базі в 36-му році було започатковано будинок письменника. І згодом сюди приїздив увесь світ українського письменництва тих часів. Ну, йшлося, звичайно, в першу чергу про тих, кому давали нагороди, потім викреслювали, ну, ми знаємо цю всю буремну історію нашої культури. Тут бували Сосюра, Тичина, тут бував Некрасов навіть, який потім емігрував, Остап Вишня, Андрій Малишко і багато-багато інших прізвищ відпочивали тут. І скільки тут було написано книжок, один Бог знає. Максим Рильський також відпочивав. Тобто це дуже таке важливе місце для нашої культури, і воно дотепер існує. Тут навіть розбудували поряд парк письменників. Ось, я навіть взяв з собою спеціальну книжечку. Ось таку, видану тут якраз за назвою вірша Андрія Малишка «Поїзди гудуть над Ірпінню». Тут дуже багато різноманітних віршів, присвячених Ірпіню, які були тут написані в цьому будинку письменників, або були написані під впливом місцевої природи, під відчуттями, скажімо так, ейфорії місцевої, тому що тут все так до себе, скажімо так, тебе все м'яко так зосереджує на гармонії, воно надихає. І, коротше, спеціально були такі облаштовані умови для того, щоб письменництво тут творило. Я вчора почав цю книжку гортати, я час від часу її читаю, мені подобається поезія, але акцентована на історичних місцевостях різноманітних. Тут, зокрема, починається ця книжка з вірша Пантелеймона Куліша, коли взагалі місто Ірпінь ще не існувало, але була вже річка. І ось, зокрема, вірш, який я вчора навмання просто відкрив книгу і побачив от віршик такий поета Миколи Шаповала, який називається «Шостий корпус, четверта кімната». Ну, це мається на увазі якраз Ірпінський будинок письменника. З чого починається вірш? Ірпінь, 69-й рік. «Прощай, мій недруже і друже, ірпінський сміх, ірпінський сум, прощай, моя любов недужа і дужа муко добрих сум». От мені оця фраза «Прощай, мій недруже і друже, вітаю всіх своїх друзів, недрузів». Ну, це, коротше, я посчитав, що це доленосно. І от проїхав сюди знімати для вас випуск. Тим паче, що на дворі весна, все буяє, життя починає. Ну, не буяє ще, починає буяти. Тільки прокидається від зимової спячки і починається життя. Тут відпочивали Лесь Гончар, Дмитро Павличко, ну і взагалі увесь квіт української літератури. Ну, звичайно, за винятком тих, хто підпадав під репресії. Хоча, наприклад, Василь Стус, іменем якого зараз названа вулиця Пушкінська, він хоча й не міг відпочивати тут, тому що був викреслений з усіх списків взагалі дотичних до літератури офіційної тодішньої. Тим не менше, в своїй прозі, в автобіографічній своїй повісті «Подорож до Щастівська» він описує, як він гуляє тут ірпінськими лісами якраз. Ну, я окремо якось зніму про це відео, про місцеві ліси, і обов'язково от, розповім про цю деталь. От. Ну і тут одна з місцевих сосен була названа на честь київського патріарха кіномистецтва Олександра Довженка. От, сосна Довженка, ну зараз вона вже не існує, от, але вона тут була. Ще навіть збереглися і фотографії, нібито він полюбляв біля цієї сосни відпочивати.
Довженко. Ну, також я чув від місцевих колись ще одну таку більш сумну історію про ще одну сосну. Це вже з 90-х, коли багато хто вважав Ірпінь осередком зловживань забороненими речовинами різноманітними. І, зокрема, мені розповідали тут хлопці місцеві, що була така сосна наркоманів, її називали, що нібито коли наркоман робив свою першу дозу, він потім в сосну встромляв шприц оцей. Ну, наскільки це правда, я вам не скажу, але таку басню я чув. Також музеї розповіли, що Чоколов сподобав цю дачу для своєї коханки балерини таємної, і що там буцімто досі десь витає її примара. До речі, цю тезу також підтверджує і спогади про Олександра Довженка, який презирливо сказав, що тьфу, по-пролетарськи презирливо, що тьфу, там якийсь купець там зробив собі для своєї коханки балерин дачу, а ми тут маємо відпочивати зараз і радіти. Дуже дякую вам всім за довіру. Хочу ще раз нагадати, як наскільки важливо вивчати, пам'ятати рідну історію, щоб не повторювати помилок минулого. Ми заново відкриваємо сьогоднішню історію українського Києва і не тільки. А тому дуже прошу вас підписатися на цей канал, якщо ви цього не зробили раніше. Підпишіться, рекомендуйте друзям, репостіть, будь ласка. Так поступово ми охопимо історію усього Києва, його околиць, а далі усієї України. В радянські часи, враховуючи розташування Ірпеня за межами міста, так звана 30-кілометрова смуга осідлості, де можна було мешкати з колишнім політв'язням, тут в Ірпені творився цілий осередок дисидентського руху тодішнього. Тут оселилися такі відомі українці, як Дмитро Паломарчук, Григорій Кочур, а також деякий час проживала і відома поетеса Ліна Костенко, на той час Опальна, і вона тут записала цілий цикл ліричних віршів, зокрема, чи в Ірпені, чи в царстві Берендея, який вражається найкращою її любовною лірикою. Тут, в Ірпені, Ліна Костенко закохалася в директора кіностудії Довженка Цвіркунова і написала цикл цілий ліричних віршів, присвячених коханню. От один з них, наприклад, я можу зачитати зараз, бо він мене якось особливо зачепив. Недумано, негадано забігла глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно жмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Да, це от все про сосни Ірпеня, про місцеву природу. Ну і вірш чи в Ірпені, чи в царстві Берендея. От, також в місцевому музеї мені сказали, що таки стус бував тут. От, бував він у Кочура в гостях, у Паломарчука, ну і у всіх тут, які тут, в принципі, утворювали, да, такий осередок шестидесятницького руху дисидентського. Кажуть, що з Кочуром він там сперечався з приводу перекладів. Да? Бо, як ми знаємо, стус багато працював над перекладами, зокрема Рільке перекладав з німецької. Теж дуже прикметно, що вулиця Пушкінська зараз перейменована в Стуса. До речі, на цій самій вулиці, на початку 30-х років, одне літо відпочивав відомий поет Пастернак, якого, до речі, Стус дуже любив. І Пастернак, як відомо, отримав Нобелівську премію, за що був гонимий в радянські часи. Навіть, знаєте, ж пішло з тих пір таке прислів'я, що про книги Пастернака, що не читав, но осуждаю. І от Стус же теж міг стати лауреатом Нобелівської премії, його збиралося висувати. Це одна з причин, чого його могли вбити врешті-решт. Так що тут, друзі, все дуже сильно переплетено. Дуже класний краєзнавчий музей. Дякую його робітникам за те, що таку екскурсію класно зробили. В Ірпені діє аж два музеї. Перший краєзнавчий на центральній площі міста, а другий – перший в Україні приватний музей Незалежності імені дисидента, перекладача, письменника Григорія Кочура.
який був учнем самого Миколи Зерова. І опинився він тут через те, що відбувши заслання, покарання 15-річне, він не мав права мешкати в Києві. І його фактично переселили за межі міста, і він мешкав в ці такі так звані 30-кілометрові смузі осидлості. Господиня музею, до речі, це не аби хто, а невістка Григорія Кочура, виявилося, що в Ірпіні під патронатом Максима Рильського, який дозволив цим дисидентам оселитися саме тут і фінансово їх підтримав, сам Рильський теж тривалий час мешкав в Ірпіні. Його будинок от на вулиці Центральній знесли років 10 тому. До речі, в цьому будинку у свій час мешкав і Вадим Сопко, теж цікавий український письменник, який, зокрема, описував мій рідний Святошинський район в своїх творах. Як розповіла господиня цього музею, тут, під сінню оцих от віковічних сосен, збирався в Ірпіні увесь квіт київського 60-ництва. І Світличний, і Стус, і Ліна Костенко мешкала в них будинку. Отже, Ірпінь відкриває багато таємниць, невідомих і мені раніше. А зараз я знаходжусь за адресою вулиця Михайла Стельмаха. Вона проходить зовсім поряд з парком письменників і колись називалась «Перша лінія». Це була одна з перших дачних вулиць Ірпеня сторічної давнини. Так ось тут ще з царських часів мешкала родина Носових. Того самого Носова, хто напише дуже-дуже популярну дитячу казку «Незнайко». До речі, за однією з версій вона була написана саме українською мовою, тільки потім перекладена російською. Ну, це суперечливо, не доведено, але ми знаємо, подібні прецеденти були, коли спочатку видавали українською, а потім навмисно, спеціально перекладали російською, русифікували. Можливо, місцеві краєзнавці мене поправлять, вони зазвичай дуже прискіпливі люди. Але мені здається, що будинок Носова зберігся ось тут. Єдине, що він дуже-дуже перебудований на сьогоднішній момент. Але він мав якраз от десь тут розташовуватись. В 30-ті роки Ірпінь також трошки почав індустріалізуватися. Тут було відкрито завод по видобутку торфу в заплаві річки Буча. Цегельний завод величезний. Поряд з ним ще потім утворився кар'єр. От, в якому, я не знаю, ніби як досі плавають мешканці Ірпіня, Бучі там відпочивають на пляжі. От, напишіть коментар, так воно чи не так. От, і цей кар'єр, да, це нічого інше, як колишнє глинище от цього ірпінського заводу. Ну і меблева фабрика, там от біля неї є прикольний квартал житловий біля меблевої фабрики. В подальшому, після дому будинку письменників, тут не відкривали ще велику кількість санаторіїв, піонерських таборів, здебільшого зараз всі вони або закинуті, бо не пройшли 90-ті, або зараз не функціонують через війну. Тобто Ірпінь був в ті часи, це з позитивного моменту, можна сказати, такою загальноміською здравницею, на яку приїздили звідусіль. Навіть пихаті росіяни відпочивали тут. Перші багатоповерхівки тут, 14-поверхові, в центрі Ірпіня, з'явилися після 86-го року, коли сюди масово переселяли людей, евакуйованих з Чорнобильської зони. Я, до речі, пам'ятаю студентські роки, що мешканці Ірпіня чомусь отримали подвійну стипендію, як жертви катастрофи. Ну, а столиця, вона ж ніяк не постраждала від радіації. Ну, це я іронізую, звичайно. Це, як ми бачимо, на початку повномасштабного вторгнення, коли вже передові групи росіян штурмували Ірпінь. Цікаво, не збивало їх по кантилику, те, що тут, скрізь, на кожному місці, вони ж нас йшли визволяти від фашизму, так? Скрізь, на кожному місці, на той момент висіли дороговкази на честь різноманітних радянських письменників. Так, наприклад, відомий український актор Лі загинув на вулиці Пушкінській, яку зараз перейменували вже на Стуса, але вказівники ще досі не замінили. От. Дача Карабута досі знаходиться на адресі вулиці Тургенівська. Тобто тут купа було вулиць з російськими назвами, але я думаю, що росіяни здебільшого читати там не вміли, які сюди прийшли вбивати нас.
Звичайно, Ірпінь змінився дуже сильно і після війни теж дуже прикро було дивитися на спогадні місця мого дитинства, де на узліссі стояли звичайні багатоповерхівки, старі радянські, і в них ми часто бували в гостях у наших кумів. Поряд починався правічний ліс, де за легендами стояли затоплені німецькі танки. Зараз цей будинок вже розібрали. Да, це той самий будинок, на якому малював Бенксі. Я його пам'ятаю ще без Бенксі. Це дуже-дуже щемливе таке відчуття. Я ніби як повернувся в своє дитинство, коли зайшов туди. Але з іншої сторони, це дитинство ніби як вкрали водночас. Дуже символічна інсталяція в парку Незнайка. От тут біблійні заповіді Мойсея. Не вбий і так далі. І тут рештки від мін. І вона вся ця інсталяція, камінь побитий осколками і кулями. Активна розбудова Ірпеня розпочалася на початку нульових років. До того він ще дуже сильно нагадував дійсно колишнє курортне селище. Тут було досить мало населення, хоча статус міста йому надано було ще всередині 20-го сторіччя, в 50-ті роки. Ну, так само, як і декільком іншим маленьким містечкам в районі Києва. Та все змінилося вже на початку нульових років. Всі в незалежності, сюди масово почали переїздити молоді родини, які не мали з різних куточків України, які водночас отримували не таке дороге житло, як в столиці, але натомість тут гарні дуже умови, поряд ліси з усіх сторін, річка, ну не така відповідно тіснява. За декілька десятиріч місто змінилося докорінно. Це не дуже до подоби всім корінним мешканцям, але що робити, все змінюється. От. І Ірпінь різко перетворився на багатоквартирний, в такий досить великий конгломерат. І зараз будівництво це продовжується, от хоча за 22-му році постраждало близько 50 багатоквартирних будинків, які довелося розібрати. У 2016 році місто увійшло в Книгу рекордів України за кількістю новостворених скверів і парків. Знову таки тут палка в двох кінцях, тому що корінні мешканці Ірпеня, да, старожили, згадують не сквери і парки, а цнотливий природний ліс. Тому дійсно довелося парки і сквери створювалися за рахунок активного вирубання лісів корінних, природних, скажімо так. Але тут дійсно за декілька років буквально було розплановано більше десятка скверів і парків облаштовано, і Ірпінь можна назвати з гордістю містом парків. Я сьогодні згадав, напевно, одну десяту тих видатних особистостей, які бували в Ірпіні. Я не кажу вже там про різних Стейнбеків, да, американських письменників та багатьох інших, хто приїздив в Радянський Союз, і в обов'язковому порядку вони бували в будинку письменників. Та й за часів Незалежності тут бувало вже ціле гроно видатних особистостей. Але бували тут і антигерої. Так, наприклад, на одній з вулиць Ірпіня, київський, знайшов свій спочин, хотів сказати. Я не бажаю йому смерті, але тим не менше людина, яка ошукала багатьох, і я, чесно кажучи, наївно думав, що він десь у в'язниці сидить. А виявилося, що в нього напередодні повномасштабного вторгнення спокійно проживав в Ірпіні відомий проповідник Сен-Де Деладжа, аферист, який ошукав велику кількість людей, да, і працював під омофором космічного мера Черновецького. От, в нього тут був цілий маєток в Ірпіні, і він спокійно собі проживав. Зараз я приїхав, перевірив цей маєток.
обзняв його з усіх сторін, ніхто не вийшов. Тобто охорона, вочевидь, немає, а сам проповідник, ну, напевно, поїхав в Африку. Зазвичай я намагаюся свої випуски зняти за один раз, а от в Ірпінь повертаюсь вже кілька разів підряд. І все більше в нього закохуюсь. От, і гадаю, що повернусь сюди ще не раз. І взагалі обіцяю, що буду знімати вам більше за межами міста, в маленьких різних містах і містечках по всій нашій чарівній країні. От, напишіть, будь ласка, коментар, обов'язково в підтримку. Чи цікаво вам таке, не тільки про Київ почути. Що ж, друзі, сонечко сідає за правічним ірпінським лісом. До речі, маленька ремарка. Видання «Дачник» на початку 20-го століття писало, що в Ірпіні дуже велика проблема з деревами. От, і що їх майже немає. Тобто це було все подальшому насаджене штучно. От, сонце сідає за ірпінським лісом, а мені пора повертатися назад. Зворотній шлях, скоро зімнішає, а мені ще крутити і крутити педалі. Сподіваюсь, вам було цікаво здійснити цю міні-мандрівку в Ірпінь разом зі мною. Напишіть, будь ласка, свій коментар з приводу почутого і побаченого, свої побажання. Штрикайте лайк, засилайте за змогою донатик на розвиток українського ютубу. І вже дуже скоро я повернуся до вас з новим відео.